Вхід до лісу заборонений. Це деокуповані території, тисячі гектарів лісосмуг, у яких побували росіяни. Ці місця смертельно небезпечні. Жодних пікніків чи походів за грибами. На розмінування цих районів підуть роки. В цих лісах дуже багато мін, дуже багато сигнальних розтяжок з сигнальними ракетами. Постійно ми маємо випадки, коли звірі чіпляються через ці розтяжки, проходить загоряння лісової підстилки, спалахують пожежі, а гасити їх до приходу саперів неможливо. Сьогодні ми вже маємо більше 250 випадків екоциду, фактично знищення наших екосистем. Це фактично навіть кожна ракета, яка влучає у річку, яких випадків вже більше 2000. Ми обов'язково все це зафіксуємо, все це обрахуємо за новими методиками, яких плануємо зробити 11. Це лабораторія дослідження вод північного регіону. Проби перевіряються на наявність пестицидів, ртуті і важких металів. Хоча й не скрізь. Через бойові дії дослідити водойми Сумщини, Чернігівщини та Харківської області зараз майже неможливо. Тож фахівцям доводиться керуватися лише показниками із Західної та Центральної України. З точки зору тяжких металів спостерігаємо підняття ртуті, кадмію, нікелю. Але яке підняття? У водах Дісни і Дніпра ми замітили також збільшення фосфатів і азотної амонії. Таку тенденцію дослідники пов'язують із розбитими окупантами очисними спорудами Чернігівської області. Що ж до Дніпра, серед факторів – розбиті села і містечка, які розташовуються на притоках річки Ірпінь. Ірпінь також зараз він розлитий. Він починає вже загнивати, тобто там йдуть вже хімічні процеси, чисто біологічні, які можуть погіршувати якість води. Вплинули на якість і бої, які точилися на аеродромі в Гостомелі. Там триває розчищення території. Працівники чекають на його відновлення. Це не просто аеропорт. Це таких аеропортів в колишньому Радянському Союзі, і таких баз було всього дві. Слава Богу, що одна з них залишилася в Україні. І за допомогою наших партнерів, наших друзів, країн, які нас підтримують, нашої держави, ми зможемо це зробити. Зараз фахівці вивчають можливість повторного використання деяких деталей зброї, які вціліли під час ворожого обстрілу. Втім, повстала ще одна проблема – це утилізація брухту. Особливо гостро це питання стоїть для українців, чиї будинки були зруйновані. Бо здебільшого вони змушені вирішувати проблему власним коштом. Один зруйнований будинок – це тонни будівельного сміття. Також ртутні термометри, телевізори та холодильники – усе це значно шкодить екології. А питання утилізації цих предметів у компетенції органів місцевого самоврядування. Вони поки що відкладають цю відповідальність на довший період. Поки що відбувається так, але, звісно, потім воно має бути більш цивілізовано, мають бути пункти, де населення буде особисто привозити, або буде якась велика державна програма, яка буде в себе включати в тому рахунку збір таких відходів і їх захоронення. Збитків на мільярди гривень і роботи з відновлення екосистеми на десятиліття – це те, що із собою в Україну принесла Росія. Втім, плани боротьби зі сміттям та утилізацією воєнних відходів вже розробляють спільно з європейцями. Це приклад тих жахливих воєнних злочинів, за які повністю несе відповідальність Росія. Ми вже розробили методологію фіксації подібних дій зі сторони РФ, аби потім їх можна було представити у суді. Ми повинні розуміти, що чисте повітря, чиста вода – це не розкіш. І те, що Україна навіть у стані війни турбується за якість цих благ, вражає. Даніїл Снісар, Геннадій Анікеєнко, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдиних новин.